Білорусь продовжує тероризувати Європу транзитними мігрантами. Минулого тижня дійшло до сутичок у центрі Вільнюса. Литва нині потерпає чи не найбільше. Експерти називають це новою формою агресії за кремлівським сценарієм. Він спрямований на те, аби очорнити ЄС, створивши картинку знущань із мігрантів. Факти перевірили, наскільки захищена Україна від подібних провокацій, яка ситуація на кордоні з Білоруссю та чи легко до нас потрапити біженцям. Ольга Чайко знає. Раніше вона була Е95, це Санкт-Петербург-Одеса. Пасажирів половину менше. На пункті пропуску Новій Риловичі затища, стоять фури із товаром, а от автобусів із туристами нема. Поодинокими легковиками прямують на відпочинок, лікування або ж до родичів. Справжнє свято неслухняності востаннє тут було минулої осені, коли через кордон масово ломились хасиди. Через карантин звичайними авіарейсами в Україну їх не пускали, а Білорусь не заважала. Декілька тисяч. Були застосовані резерви відділу прикордонної служби, резерви прикордонного загону і взаємодії з іншими правоохоронними органами. Ми їх тоді зупинили. Прикордонники запевняють, що Україна до таких позаштатних ситуацій готова. Ось нам показують одну з ділянок кордону. Це загородження із колючого дроту, схожого на той, що ми гуманітаркою надаємо Литві. Хоч колючки тут візуально не густо, та прикордонники кажуть, їхня основна зброя – інтелект. Вони тимчасово когось затримують. Ну, наприклад, вас. Цей рів може тимчасово затримати транспортний засіб. Чому тимчасово? Тому що прикордонні наряди, які несуть службу скрито безпосередньо на місцях несення служби, відреагують. Українські прикордонники запевняють, що готові затримати будь-якого нелегала, та в принципі тут вони їх не бачили, оскільки через Білорусь потрапити до ЄС значно легше, ніж через Україну. А рів нібито із політичних міркувань втік до нас із Бангладеш 5 років тому. Приїхав туристом, нелегально працював у Львові та Чернівцях, вивчив мову, та, каже, друг підбив тікати до ЄС через західний кордон, де його й упіймали. Варіант через Білорусь розглядав, та досі країна була суворою до мігрантів. Ну, є такі люди, але от Білорусі та тяжело, розумієте, через Росію і потім Україну. Нині він у пункті тимчасового перебування для іноземців. Це один із трьох, так би мовити, гуртожитків за колючим дротом, який Україні допоміг обладнати Євросоюз, де зацікавлені, аби мігрантів відсіювала Україна. У міграційної служби є півтора року, аби депортувати нелегалів на батьківщину. З Білорусі дуже рідко. Іноземці, оці, які йдуть транзитом, вони Сумська область, Харківська область, це їх там найбільше звідти їх везуть. Тобто вони з Росії, я так розумію? З Росії. Тих, кого затримали на кордоні, збирають у схожих установах, пунктах тимчасового тримання іноземців. Особа, яка утримується в пункті тимчасового тримання, вона може тут розмістити всі необхідні речі. Наявний прогулянковий майданчик. Тут роблять усе можливе, аби депортувати непроханих гостей за 3 дні. Іноземці, особи без громадянства, так, переважно вихідці з Азії, коли перетинають державний кордон, здебільшого розраховують трапити до країн Європи. Але коли їх уже тут затримують, то вони просять в Україні статус біженця, щоб уже хоча б тут перебувати на законних підставах. Та нині тут порожньо. У нелегалів з'явилася перевірена лазівка до ЄС через Білорусь. Авторство такої схеми експерти приписують Кремлю, який так намагається дестабілізувати Євросоюз. Із Білорусі в Україну тим часом регулярно заходять люди, які просять політичного притулку. За рік їх до міграційної служби по захист від диктатора Лукашенка звернулося 64 людини. З Чернігівської області Ольга Чайко, Артур Турович та Захар Комах. Факти ICTV.